наші любі глядачі, прокидайтеся скоріше, вмивайтеся і гайда до нас на кухню. Недільний сніданок каже вам доброго ранку. Як розпочнете неділю з нами, так вона і прийде. З нами вона завжди цікава, смачна та весела. І сьогодні ми щось смачненьке та цікаве приготуємо. Так, Аліса Іванівна, що це буде? Так, звичайно, доброго ранку всім. І сьогодні ми з вами будемо готувати яєчню на тостах. Яєчні в нас вже були всілякі. Причому до того, як ми з вами почали їх випікати в духовці, я думала, що яєчні можна готувати тільки на сковорідці. Але вони в нас виходять дуже смачні і корисні. Саме запечені. Запечені без зайвої олії. Так. Як завжди з нами наші помічники, їх багато. Вони гарні, усміхнені і вже готові привітатися і представитися. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Давайте розкривайте секрет, як кого звати. Катя. Таня. Віка. Катя. Свєта. Оксана. Таня. Дуже приємно, які ви всі гарні. Наша студія просто прикрасилася завдяки вам. Ви готові вже щось смачненьке приготувати? Так. Так. Якось недружно. Готові? Так. Так, ось тепер я чую, що ви готові, ми також, отже, не будемо ми зовлікати і зараз з вами швиденько щось приготуємо. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Ми вже на нашій кухні, як завжди, готові чимось смачненьким вас пригощати. Сьогодні буде це яєчня на тостах. Що для неї потрібно, Аліса Іванівна? Звичайно, нам треба яйця, ми їх вже помили, обробили, хліб для тостів, сир, шинка, масло вершкове, ну і, звичайно, спеції. Отже, для незвичайної яєчні на тостах нам потрібно хліб тостовий 9 шматочків, яйця 9 штук, сир 200 грамів, шинка 200 грамів, масло 100 грамів. Такий стандартний собі набір для сніданку, але ми його нестандартно використаємо, так? Так, приготуємо, знову ж таки, якісь дуже цікаві страви. Кажіть нам, що потрібно робити. І так, треба намастити нам хліб вершковим маслом і укласти на деко. Хто буде це робити, дівчата? Хто хоче намазувати хліб? Можете? Вмієте? Давайте тоді поміняємося місцями, дівчатка, міняйтеся. І будемо з вами готувати. Достаємо деко, хліб для тостів, масло вишкове. Ви, звичайно, бутерброди вдома робите? Будь ласка, зможете так зробити? Отак ось змащуйте і потім змазаною стороною укладаємо на деко. Змазаною стороною укладаємо на деко. Під час запікання масло буде розігріватися і наша скориночка, ну, хлібна сторона така, що буде змазана, вона буде запікатися, зарумянуватись, так? І буде дуже смачна така скоринка. Дуже смачно буде. Будь ласка, робіть. Слідуючий момент. Нам треба буде натерти сир. Я зараз попрошу, будь ласка, натирайте на крупну терку. І шинка у нас є. Шинку треба буде нарізати такими невеличкими кубиками. Ви можете брати, натирати вже. Шинку нарізуємо маленькими кубиками. Можна її теж натирати на терці. Так як у нас одна тільки терка, то будемо її нарізувати такими маленькими кубиками. Можна нарізати дуже-дуже дрібненько. Да, так, тонесенько, да, щоб вже було зручно і швидше. Нарізаємо на такі тоненькі пластиночки, потім їх переріжемо ще на кубики. Можна так пластиночками залишити, можна ще подрібнити. Тобто це вже кожна господиня готує за своїм вже уподобанням. І будемо насипати у тару. Будь ласка, ставайте. Дівчата, виходить у вас? Молодці. Давайте спеції приберемо, щоб вам було зручніше, так? І змащуйте. Рівномірно змащуйте, да, щоб була скориночка у нас рівномірна така. І приготуємо такий смачний сніданок. Молодці, дівчатки. Получається, да, натирати? Так, тріть сильніше. Так, да, отако можна нахилити, щоб було зручніше. Яйця треба обробляти дезрощеним. Ну, я вдома думаю, що ніхто не буде цього робити, але бажано, щоб хоча б їх помити, щоб змити цей бруд. Шинку можна замінювати грибами пасированими, можна і перець брати салатний. Тобто можна теж готувати ці інгредієнти до яєчні
якби з гарніром, да, будь-який, який ви побажаєте. Зараз можна ще брати ще і кабачки є, і сині, пасирувати ці овочі з цибулею та морквою, робити такі овочеві сніданочки до яйця, теж буде дуже смачно і корисно. Давайте, знаєте, що розвернемо трошечки, дивіться, отако. Бачите? О, у нас все гарненько стало. Ще один змащуйте, все, ви вже виконали завдання, давайте ніж. Якщо ви хочете, можете підійти ось сюди, допомагати шинку нарізувати. Так, щоб було швидше. Давайте вам верну ваш ніж, будь ласка. Нарізуйте шину, або перекладайте шиночку, поки дівчинка нарізає. Допомагайте один одному. Так, можна ножиком, да, можна руками. Угу. Бачите, треба допомагати на кухні один одному. Так, тости нас вже готові. Дівчата зараз доготують шинку і сир. Отже, сир готовий, шинка готова, нарізана. Що будемо робити далі? Слідуючий момент, будемо вже оформляти нашу страву і ставити запікати. Але це буде трішечки пізніше, після того, як ми послухаємо традиційні недільні поради. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Бажання дошкільняти мати домашнього улюбленця зрозуміло. Для дитини це своєрідна друг іграшка. З ним цікавіше, ніж з лялькою або ведмедиком. Це дуже гарне таке бажання. І навіть майже у всіх дітей ці мешканці є, домашні мешканці. Дитина, яка має домашнього улюбленця, вчиться відповідальності. Діти, які мають вдома своїх мешканців, питомців, тваринок, вони більш турботливі, відповідальні. Якщо вони розуміють, що треба доглядати за ними. Батькам треба добре зважити всі за та проти, перш ніж заводити домашнього мешканця, адже спочатку відповідальність лягає саме на них. Тому маленьким дітям краще починати доглядати за маленькими улюбленцями. По-перше, повинні бути відповідальні батьки, тому що спочатку, якщо у вас маленька дитина і ви вирішили завести домашніх питомців, то це в першу чергу лягає відповідальність на дорослих. Тому що спочатку вони доглядають за ними, вони показують, як це потрібно робити. Можна завести, якщо маленька дитинка, хом'ячка, можна рибок завести. Тобто, щоб це була не дуже така важка справа доглядати за ними. Вони їх будуть годувати, можна спочатку дітки спостерігають, потім вони приймають участь теж в цьому. Не важко погодувати рибок там чи хом'ячка, але потрібно пояснити, що їх треба годувати, що ми відповідаємо за наших мешканців, вони як члени нашої родини стають. З віком, коли дитина навчиться бути відповідальною за рибками та хом'ячками, можна вже говорити про інших тварин, які потребують більшого догляду. Вже з 5-6 років можна завести пташку, кроліка, собаку можна завести, але якщо дитина маленька, то не дуже велику. Тільки маленьку собаку можна завести. Ви розумієте, що якщо заводиться домашня тварина, то її ж треба вигулювати, якщо собака, наприклад. Педагоги і психологи однозначні у висновках щодо формування особистостей малюків, які не мали досвіду догляду за домашніми тваринами. Ті діти, які
до 14 років не мали вдома домашніх тварин, вони не будуть такі відповідальні, такі турботливі. Тобто домашні тварини мають свій позитивний вплив на розвиток дитини. Ми несемо відповідальність за тих, кого приручаємо. Саме у цьому віці наші діти повинні засвоїти цей урок. Недільний сніданок триває, прокидайтеся всі, хто щойно прокинувся приєднуватися до нас, тому що в недільному сніданку сьогодні не просто смачна страва, а ще й дуже співоча і весела. На нашій кухні дружня команда вокальної студії «Унісон». Так, дівчата? Так. А ви коли щось робите вдома, ви співаєте? Так. Так. Ну і сьогодні ми почуємо, як співають деякі з них. Ну а ми готуємо яєчню на тостах. Ми натерли сир, подрібнили шинку, змастили тости вершковим маслом і поклали другою стороною, як неправильний бутерброд. Так. І будемо робити далі щось. Формувати вже страву саму. Тож, треба подивитися, щоб у вас тости ваші лежали рівно. Чому? Бо ми зараз будемо наливати яйце, щоб воно не перехилялося. Ось, бачите, у нас така хлібна така скориночка. Давайте її перевернемо іншою стороною, так, щоб вирівняти. Бачите, бо деко теж має такі от свої форми. Подивитися, щоб все у нас було рівненько. Бачите, дівчата? Слідуючий момент, ми з вами насипаємо сир і шинку шарами. Десь приблизно, щоб завтовшки була 1.5 сантиметра завтовшки. Робимо таким чином. Сир укладаємо, да? Огірочкою, щоб він розподілився гарненько. І робимо таке заглиблення для того, щоб у нас зберігався жовточок посередині, розумієте? І далі робимо так само шиночку. По кругу, по колу такому робимо таке гніздечко, як би можна сказати, для нашого яйця. Гніздечко для яєчка. Так, да, для яєчка, правильно. Вершами. Так, да, будемо балакати. Тобто оце таке зробити треба заготовочку. Зможете зробити? Будь ласка, підходьте, прикрашайте кожне свою страву, да, будемо оформлювати, щоб ви один одному не мішали. По черзі, будь ласка. Насипайте, не бійтеся. Давайте, може, ложкою вам дам, буде вам зручніше. Розсипаємо такі гірочки, щоб ви вже швидше їх розрівнювали. Да? Під час запікання він буде розплавлятися, це буде дуже смачно. Ну, ось і старанно так все виконуєте. Дивіться, у вас однакова кількість сиру. На мій погляд, це тут дуже маловато сиру, да, додайте трошечки. Цей сир під час випікання розплавляється і робить таку, знаєте, як зв'язувальну масу. Тому шинка теж залишиться там у вас на вашому тості. На краєчки теж сир трошечки розправляєте. На краєчки розправляєте таке. Робіть заглиблення, щоб було де жовтку поміститися, да, щоб яйце у вас помістилося добре. Інакше воно буде проливатися. Дивіться, це треба тепер з дека підняти всі ще продукти, ті, що ви бачите, вони посипалися. Ви піднімаєте їх, да, бо вони потім пригорають будуть на противень. І тоді дуже важко буде мити посуд. Так, ви миєте вдома посуд? І я. Подобається? Ні. Ні, не подобається, тому давайте, як справжні господині, робити це так, щоб було на це мало часу, да, витрачалося. Так, зробимо все гарненько з вами. Стіночки порівняємо, да, з вами таке. Гніздечко. І тепер треба випускати яйця. Ви вмієте розбивати яйця? Так.
Давайте я вам покажу одне, а ви потім акуратно розбивати. Да. Зараз ми це перевіримо, да, ваші всі здібності, да, можливості ваші. Берете ніж, берете яйце, так посередині сильно розбиваєте, потім два пальчики таки вставляєте і випускаєте обережно яйце. Бачите, де буде у нас... Так, ми його будемо трошечки якби... Ловити, да. Значить, стіночка, бачите, воно знайде собі. Ну, майже частина залишається, це вже добре. Жовточок треба порівняти і буде нормально все. Так, залишилося воно на все. Порівняли собі, допомогли ножем. Тож, хто буде слідуючий, будь ласка, підходьте, розбивайте, давайте обережненько, а ми будемо з вами допомагати. Обережно, так. Да. Розкриваємо, нижче, да, обирайте, і так, да, поступово, все нормально, молодці. Там уже, якщо буде, то воно все одно залишиться на декі, воно запечеться і буде просто тоді вже яєчньою. Я зрозуміла, або тости треба більше, або яйця менше. Менше, може бути, да, теж підбирати. Слідуючи, будь ласка. Так, молодець. Обережно, обережно тільки. Так, притримуйте, да, обережненько розподіляйте. Да, вони там щільно прилягають один до одного, бачите, тости. Тоді ще можна ставити на деко сразу стільки, скільки поміщається один до одного. Тоді вони будуть один одного притискувати і буде тримати. Бачите, розподіляємо рівномірно. Так, молодець, слідуючий у нас. Так, треба раз щільно бити один раз, старатися, щоб не набивати шкарлупу. Бо при розламуванні потім вона може потрапляти до вашої страви. Так, нормально. Слідуючий, хто у нас ще не розбивав. Молодець, ти як заправна кухариха, да, господиня, кухар. І останнє яйце. Сильно, сильно. Так. Розкривати. Так, пальчиками великими треба так розкривати. Ага, саму шкаролупу, розумієш? Бачиш, вийшло. О, вийшло, бачиш, яка ти молодець. Тепер вдома ти будеш найсправніше у розбиванні яєць. Слідуючий момент. Після того, як ми вже розбили яйця, в білочок треба присипати сіллю, а жовточок посипається перцем трошечки. Білок, жовток не можна посипати сіллю, інакше воно потім побіліє при запіканні, будуть білі плями. Нам цього не треба. Будь ласка, сіль, перець. Беремо сіль, посипаємо білочок навколо. І використовуємо перець чорний, мелений, для того, щоб посипати жовточок. Таким чином у нас буде яєчня. Будь ласка, беріть один сіль, один. Так, молодець. Виходить, дівчата? Ще трошки сиру можемо ще додати, да? До наших страв. Перець добре видно, да? Де вже є, де немає ще. А сіль не видно, да, то дуже обережно. Можна спеціями ще присипати за смаком. Кожної родини є якісь такі свої подобання. Так. Все, цю страву тепер ставимо запікати на 3-5 хвилин при температурі 200-220 градусів. Як вправно у вас це ставимо вийшло. Випікати, да, вставляємо температуру 200-220 градусів на 3-5 хвилин. Дякую вам за роботу, дівчата, будемо чекати.
Чекаємо, і за цей час ми встигнемо, звісно ж, переглянути недільний майстер-клас, з якого дізнаємося, чим зайняти наших дітей протягом неділі після недільного сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Скажіть мені, будь ласка, хто для вас найрідніша людина на світі? Хто найрідніший? Матуся. Правильно, для кожної людини найрідніша – це матуся людина. А скажіть мені, будь ласка, що можна зробити для матусі, щоб їй було дуже-дуже приємно? Допомогти матусі. Заспівати пісеньку. Можна. Віршик можна розказати, правильно. І сьогодні ми для наших матусь з вами зробимо подарунок. Хочете зробити подарунок? Ми нашій матусі подаруємо ось таку гарну галявину квітів. Подобається вам? Для того, щоб зробити галявину з квітів, нам потрібен зелений аркуш паперу. Ось такі вже я зробила для вас готові квіти, тюльпанчики і клей. Зараз я вам покажу, як це ми будемо робити. Спочатку нам треба аркуш паперу завернути гармошечкою. Це в нас буде галявина. На цій галявині будуть рости тюльпанчики. Ось так дивіться. Гарно загнули. Тепер треба скласти навпіл. Рівненько. Ось так у нас вийшла така галявина. Тепер треба ось тут промазати клеєм. Гарно промазуємо, щоб одна сторона склеїлася з іншою стороною. Добре намазуємо клеєм. І тепер з'єднуємо одну сторону нашої галявини з іншою. Так, раз, з'єднали і притиснули. Бачите, ось вийшла в нас ось така галявина. Гарна? Так, галявина наша готова. Тепер нам залишилося приклеїти тюльпанчики. Візьмемо підкладний листочок, будемо намазувати тюльпанчик на підкладному листочку. І останній. Який гарний букет, яка гарна галявина квітів для нашої матусі. Подобається вам? Хочете зробити таке? Тож зараз ми з вами спробуємо зробити для ваших матус таку галявину. Тепер пам'ятаєте, що треба зробити? Тепер ви ці галявини ваші гарні подаруйте своїм матусям, і ваші матусі будуть дивитися на ці галявини квітів. І у них завжди буде гарний настрій. Ми
Недільний сніданок триває. Я бажаю вам приємного настрою. Ті, хто приєднався, скоріше до нас, ви ще не все втратили, ви ще зможете дізнатися, як легко і смачно нагодувати сім'ю на сніданок у неділю. Ну а ми в нашій вітальні, наші помічниці. Вже не першу програму до нас приходять учасниці вокальної студії «Унісон». Вони всі однаково гарні, однаково гарно співають. І вони сьогодні прикрасили нашу студію. Але одна з них сьогодні продемонструє свій талант. Це Катерина. Доброго ранку. Доброго ранку. Привітайся, щоб всі бачили, хто ти, яка ти гарна. Скільки ти займаєшся взагалі вокалом? Займаюся я 2,5 роки вже. Ага. Це Ніколаївна. Вот. А до цього співала? Ні. Ні. Отже, такий не дуже великий стаж для твого віку, так? А чому вирішила співати? Ну, не знаю, мені це подобалося, то одразу і вирішила піти. І як виходить Тетяна Миколаївна? Ну, я повинна сказати, що у мене всі дітки дуже способні, дуже талантливі. Катюша ко мені взагалі неожиданно так вийшло, що прийшла, помимо цього, вона разнообразила мой коллектив своей национальностью. Она у нас по национальности грузиночка. Сегодня как раз такой материал мы привезли, нашу песню на грузинском языке. Катюша очень старательная девочка, очень ответственная. И я от всей души хочу пожелать ей сил, успехов, творческих успехов, а также очень много труда. Потому что если человек трудится, он достигает своей цели. А насколько я знаю, желания и цели у Кати очень интересные, очень высокие. Она хочет быть артисткой. Поэтому я искренне желаю, чтобы у тебя все это, Катюша, получилось. Ну, бажаємо також і хочемо вже скоріше тебе почути, скільки праці вкладено вже за ці 2 роки і що ти навчилася. Ти готова? Так. А я думаю, що ви також готові розважатися разом з нами. Отже, залишайтеся з нами, у нас як вдома. Цимцима схивеби анате Цисартелас переби цазнда хатеро И севдила гайтрос бедни эра бистро Цисар трелас перебит сазен да хадеро И севдила да и трос бедни эра бистро Maia
наше, і хочемо приєднатися знову ж таки до тих побажань, які пролунали від твого керівника. Я думаю, що все в тебе вийде. Ти дуже гарна, талановита. Посміхайся, тобі личить. Дякую. Отже, дівчата, подивіться, яку ми гарну страву з нами приготували на сніданок до наших любих матусь, да? І тепер нам її треба ще прикрасити і подати гарно. Тому що є таке прислів'я, да, що вміла готувати, ще й треба вміти подавати, да, нашу страву. Беремо наш вже готовий тост з яєчню, укладаємо на тарілочку таким чином. І можна ще прикрасити трояндочкою з помідори. Я покажу зараз, як вона готується, і ви потім будете повторювати. Вирізуємо помідора і нарізуємо на такі тоненькі пластинки. На тоненькі такі пластиночки, бажано, щоб ви вміли однакові завтовшки. Чому тоненькі? Що при скручуванні вони гарно укладаються і потім закручуються дуже легко. Зрозуміли? Так, до середини. Нам цього буде досить. Дивіться далі. Отаку, як воно є, по черзі. Да? Отаку розправляється в таку стрічечку. І ця стрічечка по черзі закручується. Так щільно притискуємо, я вам допоможу, так притискуємо одна до одної пелюсточки і закручуємо в трояндочку. Готову трояндочку зараз переложимо до нашої страви і таким чином прикрасимо її овочевим таким гарніром ще. От таким чином, бачите? Такий буде у нас сніданочок, будемо подавати нашим рідним. Спочатку лист салату покласти треба. Ось, да, беремо лист салату. Якщо у вас маленькі листочки, і так вкладаємо листочки, щоб вони у нас були по колу. На стіночки посуди не можна нічого, щоб лежало, розумієте? Це є такі вимоги. Листочки таку можна покласти таким віялом, так? Дивіться, якщо вони маленькі. І посередині покласти ваш тост. Будь ласка, беріть, вкладайте. Так, дивіться, як воно гарно виглядає. Тепер прикрашати будемо помідором. Беремо, нарізаємо тоненькі пластинки. Тоненькі-тоненькі бажано, так? Це товсто, старайтеся тонкіше нарізати, інакше вони потім не скрутяться. Так, якщо при нарізанні у вас виходять такі потовщені пластиночки, і розочка, трояндочка потім не скрутиться, то ви вже не розчаровуєтесь, їх можна просто викласти гарненько такими пелюсточками. Зараз ось наріжемо, да, і попробуємо її скрутити в трояндочку. Я так гадаю, що вона вже не скрутиться. Тому ви не сильно розочаровуєтесь, добре? Тепер дивіться, так як ви нарізали, перекладаємо, да, таку стрічечку і будемо спробувати скручувати. Беріть, скручуйте. Отако. Першу прямо загинайте, тако не бійтеся, щільненько так притискуйте. Так, і далі підкручуйте, підкручуйте і збирайте її в трояндочку. Да-да-да-да-да, отако. Молодець, бачиш, в тебе такі чарівні ручки. Таку трояндочку щільненько притискуйте, переставляйте так всі до куточок. Так, молодець. Приставимо, молодець, так, все вірно. І можна ще серединку таку поправити її, щоб вона у нас була красива. Будь ласка, ставте свою страву, да, до готових. І будемо запрошувати наступну, так? Господиню, яка буде готувати. Молодець, все вийшло вірно. Треба, щоб у нас в страві було все гармонійно, так? Так, молодці. Перекладаємо і тепер будемо готувати собі прикрасу. Обережно, так, щоб не порізати ручки. Тримайте та щільно її. Тоненькими пластиночками, так, ви пам'ятаєте. Бажано тоненько вирізати. Так, прорізуйте, так. Да. Все вірно. Все, вже до середини дійшли, да, вже досить. Ставимо, да, таку стрічечку, як воно є, так по черзі, да, правильно. Виставляємо в одному рівні. Так, все вірно. Тепер перше добре закручуйте, прямо набійтеся, да, загибайте, да, щільненько. І тепер тако крутіть, крутіть, крутіть. Чим щільніше ви закрутите, тим буде гарніша трояндочка, вона буде щільніше триматися. Так, так, так. Не бійтеся, крутіть туди цю сторону. Так, а цю доставляємо. Молодець. Приставляємо. Ставимо колобу, ми потім доставимо, якщо. Туди, так.
краще тут. Угу. Давайте допоможу вам. Трошечки пелюсточки, коли от ви крутите, їх треба як розтягувати, угу. Щоб воно отако закручувалося, розумієте, поступово. Тако. Розподілялося рівномірно навколо вашої квітки. Тоді вона буде така пишна і гарна. Розумієте, так? Угу. Тако ми вже з вами виправили. Вона вже має гарний вигляд, так? Все, ставте, будь ласка, до нашого теж кола. Дівчатка, хто у нас наступний, будь ласка? Тоненько-тоненько бажано. Такий візьмите, як притиму, так ось. Отакого з цих історій, бачиш? І отакого можна ще прорізати тоненько. Ну все вже, буде досить. Перевірніть отаку таким чином, ви вставляйте тепер з великої до малої. Угу. Тут подивіться, от ще була така помилочка, дивіться, у вас листочок вийшов на полятки, на борти тарілки. Цього так не можна робити, треба, щоб у вас трава була така скомпонована. Бачите, що воно було такі по колі, тоді воно буде гарно виглядати. Так, і тепер не бійтеся, да, щільненько закручуйте, тримайте, щоб воно у вас все було гарненько. Не бійся, все нормально, молодець. Гарно розставила, так, всі пелюсточки, молодець. Так, ось отак, протисни, не бійтеся такого, протиснула і переставляйте, тримайте, да, щільненько, переставляйте. Молодці, так, молодець. Бери тарілочку, да, виставляє наш рядочок. Так, і остання у нас залишилась господиня. Будь ласка. Ми запрошуємо. Тримайте ще не буду з пальцями. Тоненько нарізаємо пластиночки. Стій. Так, отако. Прорізуючи, бачиш? Так, потім іде слідуюча пластиночка, тоненько. Бажано тоненько, да? Ми з вами повинні робити все вірно, щоб все вийшло гарно, так? Такі тоненькі пластиночки зможеш нарізати? Давай. Молодець. О, це вже дивіться, яка пелюсточка, да, вийшла гарненька. Тоненька. Треба навчатися, да? Я вас всіх запрошую до нас на навчання. Миколаївський професійний промисловий ліцей, де будемо з вами відпрацьовувати ці вміння і навики. Так, по приготуванню, прикрашанні. Так, тепер першу закручуємо. Щільно-щільно так притискую. Тиснув так трошечки, переносить на свою тарілочку, клади. Тримай, так, так щільненько. Так, молодець, да, все виправила. Молодець. Тобто ще одна теж господиня у нас зробила свою роботу. Дівчата, що можна запрошувати наших любих матусь, так? А поки наші рідненькі підійдуть і тости наші смачненькі трошки вистигнуть, переглянемо афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися після недільного сніданку разом з сім'єю, щоб відпочити. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає об 11.00 розважальна дитяча програма, о 12.00 малюнки на асфальті, о 15.00 спортивна програма, о 16.00 чемпіонат, о 17.00 дитяча дискотека. Ляльковий театр запрошує об 11.00 та 12.30 на виставу для дітей «Попелюшка». А у краєзнавчому музеї
музеї триває виставка хижих рослин. Недільний сніданок як програма завершується. Ми бажаємо вам смачного і гарної неділі відпочинку. Відпочивайте і повертайтеся до нас за тиждень. Як завжди о 9-й годині вмикайте телевізор, будемо разом прокидатися і щось смачненьке готувати. Бажаю вам приємних вихідних. Залишайтеся з нами у нас як вдома.